церковні браття рано зі сповіли, поставали в одно коло, радочку раділи. Та підемо й милі браття, не полідувати, Сусу Христу Господеві, де подвінли дати. Бо знаємо й милі браття, кожній це все чує, світа церква всіх річі себе потребує. Всіх річі потребує, витків їх у землі, та підемо ми в то села газі відчувати. Та й ознемо хрести церкви, тих на поміч мали, а що би нам на світі безпоїді давали. Та й ознемо собу скрипку, щоби файно грала, а щоби найколінніші з гостями гуляли. Та й ознемо собу скрипку, кожній мусить мати, аби мати гучовості гроші нам не дати. Познем роги прийми точку, це все мусить бути, а щоби нас колінічків надалеко чути. Є хтось зрекло й на подвір'ю дітвора зіграла, прембіточка веселенько дед за прембітала. Дітів викло та туманко, що то має бути, а що то то за новина, що трембіту чути. Іди, бійці, не журився, хороша дітєно, бо то до нас колінички зараз прийдуть сину. Їх діти сил радували, в долоні сплескали. Дуже добре, що вони прийдуть, ми їх рік чекали.